Батьки Сирського живуть в Росії. Пропагандисти Кремля взялися за нового українського головнокомандувача. На російському телебаченні справжня інформаційна атака на главкома. Чого добиваються пропагандисти та чи вдалася їх спецоперація, розкажемо прямо зараз. Друзі, ви на Фабриці новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Починаємо. У Збройних сил новий головнокомандувач, якого всіма силами намагаються потопити російські пропагандисти. Псувати авторитет Олександра Сирського путінським прихвостням видалося нескладно, адже є прецедент – його батьки і, власне, саме походження нового главкома. 8 лютого Зеленський оголосив про рішення відправити у відставку Залужного. Натомість на цю посаду було призначено Олександра Сирського, у минулому командувача сухопутних військ ЗСУ. Звісно, журналісти одразу звернули увагу на те, що новий главком народився у Володимирській області, в Росії, а навчався у Московському вищому загальновійськовому командному училищі. Цей факт не могла пропустити і російська пропаганда. Вони не просто не пропустили її, вони дуже і дуже акцентували на цьому. І ще, звісно, на тому, що його батьки та рідний брат продовжують жити у Росії, ба більше – підтримувати Путіна. А значить, на думку зет-блогерів і псевдожурналістів, сам Сирський – настоящий русський. Пропагандистські канали повідомили, що знайшли батьків Олександра – Людмилу та Станіслава Сирських, а також рідного брата – Олега. Але ті нібито відмовляються говорити про сина, бо для них ця тема надто вже болюча. За інформацією пропагандистів, 84-річний батько та 82-річна мати главкома зараз на пенсії. Станіслав Сирський – полковник армії РФ у відставці, а мати – прихильниця диктатора. Це, як заявляють кремлівські медіа, видно з їх публікацій в соцмережах. З них випливає, що батьки Сирського беруть участь у акції «Бессмертного полка» ледь не щорічно і бажають здоров'я президенту Росії. Якщо батьки не погоджуються на коментарі для федеральних каналів, то так звані журналісти пішли по сусідах і знайомих. І таки щось знайшли. Одна жіночка з чомусь прихованим обличчям розповідає, що Олександр Сирський особисто приїжджав додому і розповідав, як він ненавидить працювати з українцями. Когда он последний раз приезжал сюда, на каком же году, не помню, вот, он говорит, мы работаем с украинцами, вот, сидим в одном этом самом, как его, штабе, вот, и мы их всех ненавидим, украинцев. Да вы что? Да, это его слова. А почему? Его. Почему они объясняют? Ну, потому что они очень хитрые, очень пронырливые. Друга каже, що мати день і ніч плаче від долі, яка спіткала її сина. Але багато про нього не говорить. Мовчить. Мама відчуває дуже великі переживання, тому що для неї це горе. Це горе, що отак. Вони взрослі, в сенсі, вже пожилі люди. Вони прожили свою життя, прожили так, як вся країна жила в цьому віці люди. Тому, ви знаєте, їм дуже, звісно, печально. Все це російська пропаганда розкручує не просто так. Таким чином вороги України намагаються підірвати, в першу чергу, нашу з вами віру в правильність прийнятих українським керівництвом рішень. Росіянам, в принципі, все одно, хто там став головнокомандувачем ЗСУ. Вся ця машина дискредитації запущена саме на внутрішнього споживача України. У той час, як BBC Україна називає Сирського математиком війни, цитуючи його оточення і наголошуючи на професійності обраного главкома, російські ЗМІ намагаються відчайдушно причепити до нього негативні прізвиська – М'ясник та Генерал 200, що нібито має демонструвати його безжальність та жорстокість. Слідом за російськими пабліками, багато українських ЗМІ також почали писати в соцмережах про російських родичів главкома в контексті того, що він мало не ворог. Тільки от з цих тверджень виходить, що весь час повномасштабної війни сухопутними військами ЗСУ командував ворог, який був у підпорядкуванні Валерія Залужного, чи як? Так, скоріше за все, нічого з біографії Сирського не вигадано. Навчався він і справді у Москві, батьки його живуть у Володимирі, і, можливо, навіть публікують «Оди хвали Путіну». Але сам главком вже давно, після навчання в Росії, переїхав в Україну, і більша частина його життя пов'язана зі службою в лавах ЗСУ. Зауважу на тому, що російські пропагандисти акцентують виключно на тому, ким був український главком до переїзду в Україну, але мовчать про його подальший свідомий вибір. У 1980-х Сирський командував мотострілецьким взводом, що базувався в Полтавській області. У 90-х – батальйоном та полком 6-ї дивізії Нацгвардії. Пізніше він навчався в Академії ЗСУ та Національній академії оборони України. У 2013-му був першим заступником начальника головного командного центру ЗСУ.
Після початку бойових дій на Донбасі Сирський став начальником штабу АТО. У лютому 2015 року він особисто приїжджав на околиці Дебальцева, коли там тривали найзапекліші бої. Пізніше Сирський обіймав найвищі посади в структурі командування українських військ на Донбасі. Вже у серпні 2019 року президент Володимир Зеленський призначив його командувачем сухопутних сил ЗСУ. І про це все чомусь російська пропаганда мовчить. Мовчить про позитивні відгуки і результати його служби, а натомість впевнено проводить свою брудну ІПСО щодо новопризначеного головнокомандувача. Новий главком – повна протилежність Залужного. Сирський більш жорсткий і скрупульозний, але й дуже налаштований на перемогу. За даними BBC, він дуже детально планує операції і забороняє будь-які розмови про поразку. Видання, зокрема, посилається на розповіді людей, які особисто знайомі з генералом. Колишня заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, яка за родом служби багато працювала з Сирським, запевняє, що він справжній стратег. Цитую. Він дивиться на війну математично. Для нього це завдання, яке потрібно вирішити, і він налаштований це зробити. Умови цього завдання – є ворог, його треба знищити. Він настільки ретельно планує військові операції, що у кожної з них є день і година, коли вони повинні початися і коли закінчитися. Кінець цитати. Сам Сирський казав, що перевага противника для нього не нова ситуація. Він завжди воював саме в таких умовах. Цитую. Головний принцип – уникнення лобових атак, лобових дій. Потрібно просто знати свої можливості, сильні і слабкі сторони, і добре знати противника, вивчати його, використовувати його сильні і слабкі сторони. Кінець цитати. До слова, новопризначений главком вже вступив до виконання обов'язків. Він провів переговори з міністром оборони Франції Себастьяном Лекорню та главою армії США Чарльзом Брауном. Сторони обговорили ситуацію на передовій, шляхи досягнення бойової переваги, а також обговорили план дій на фронті і спланували подальше двостороннє співробітництво. У той час до Залужного в день його відставки таємно приїхали гості з НАТО. Німецькі генерали були помічені в одному з готелів Києва. Приїхали вони, щоб обговорити поточні оборонні потреби та майбутні військові виклики з паном Валерієм Федоровичем. Це дізналося видання «Більд». Зараз багато хто зауважує на тому, що президент Зеленський, власне, і змінив Залужного на Сирського, тому що вони кардинально відрізняються у підході до ведення бойових дій. В контексті цього Блумберг назвав нову причину такого рішення Зеленського. За їх даними, колишній головнокомандувач не влаштовував главу держави через свої підходи до планування операцій. Нібито Залужний завжди був занадто обережним, тоді як президент хотів більш рішучих дій. Утім, на цьому кадрові ротації не закінчилися. Новим начальником Генштабу ЗСУ за пропозицією Сирського тепер призначено генерал-майора Анатолія Баргелевича. Новопризначений головнокомандувач розповів, що впевнений у ньому, адже вони давно воюють пліч-опліч. Цитую. «Ми воювали на Київщині та спільно продовжили захищати країну на Сході». Він був надійним начальником штабу оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця». Впевнений, що його знання та досвід стануть важливим чинником нашої перемоги. Честь. Займати нові посади після когось завжди важко, особливо, коли попередник заслужив народну довіру і любов. Саме через це на нового главкома посипалося стільки хейту від українців. Разом зі зміною головнокомандувача на його офіційній сторінці у Фейсбук оновили основне фото. Замість світлини Залужного тепер в профілі стоїть фото Олександра Сирського. У коментарях здійнялася чергова хвиля хейту. Користувачі написали десятки неприємних слів на адресу нового главкома. Але не всі ставляться до рішення Зеленського так критично. Зокрема, відомий український військовий оглядач пояснює, що такий хейт в більшості від незнання. Цитую. Сирський був всі ці роки командувачем найскладніших напрямів. Серед вдалих операцій – оборона Києва, оборона Харкова, контрнаступ та визволення Харківської області, стримування ворога дуже довгий час у Бахмуті. Помилки то були, але коли тобі дають найскладніший напрям – неминуче. Кінець цитати. Зокрема, не виключено, що весь цей хейт нового головнокомандувача має російське коріння. Пропагандистські ЗМІ вже який день розповсюджують інформацію про те, що у Сирського батьки живуть в Росії. Сам він навчався у Москві, роблячи з цього висновок, що він нібито справжній росіянин. Втім, все це робиться виключно для того, щоб підірвати його авторитет в Україні, як серед цивільних, так і серед військових. Один з фанатичних представників путінської когорти, екс-президент Росії Дмитро Медведєв, вибухнув потоком прокльонів на адресу Сирського. Цитую.
Глядя на биографию нового главкома ВСУ Сырского, испытываешь чувство ненависти, презрения и омерзения. Кінець цитати. Пропагандисти і прибічники Путіна так сильно включилися в цей процес, адже розуміють, що їх чекає. До слова, як би росіяни не намагалися називати Сирського м'ясником, перша його заява була саме з акцентом на збереження життя солдатів і застосування дронів. Цитую. «Життя і здоров'я військовослужбовців завжди були та є головною цінністю української армії. Запровадження нових технічних рішень і масштабування застосування безпілотних систем є одним з майбутніх векторів побудови перемоги у нашій визвольній війні». Кінець цитати. Такий підхід і стратегія явно йде врозріз з усіма тезами пропагандистів. А на них, до речі, чекає дуже багато сюрпризів. Так вважає речник сухопутних військ ЗСУ Ілля Євлаш. За його словами, противник відчує ефект від нового призначення вже зовсім скоро. Наприклад, Офіс президента вже озвучив перші очікування від Сирського. За словами радника глави Офісу президента Михайла Подоляка, керівництво України чекає від нового головнокомандувача проведення повного аудиту військовослужбовців. Адже із 1 мільйона мобілізованих в реальних бойових діях брали участь лише до 300 тисяч людей. Всі ці питання і набагато більше завдань тепер стоїть перед Сирським. Росіяни атакували Україну безпілотниками. Масований удар приніс із собою багато жертв. Основними напрямками ударів були Одещина та Харківщина. Внаслідок нічної атаки на Харків загинули 7 людей. Постраждалих – майже 60. Але про все це по порядку. Увечері 9 лютого Росія ударила по місту. Влучання зафіксували в Немишлянському районі. Про це повідомив очільник Харківської ОВА Олег Синігубов. Каже, що росіяни обстріляли нафтобазу, звідки стався небезпечний витік палива. За словами мера Харкова Ігоря Терехова, наслідки атаки страшні. Загалом під час пожежі вигоріло майже половина вулиці. Цитую. Ці люди – жителі вулиці Котельної, яких учора ввечері Росія залишила без нічого. Без домівки, без документів, без грошей, без особистих речей. Щоб надати їм усе необхідне, від самого ранку в школі працює штаб збору та видачі гуманітарної допомоги. Потреба є у будівельних матеріалах, в одязі, засобах особистої гігієни. Кінець цитати. Внаслідок удару у місті пошкоджена цивільна інфраструктура. Загорілося майже 4 тисячі квадратних метрів. Зокрема, 15 приватних будинків згоріли вщент. Також пошкоджена будівля недіючого медзакладу. Горіли будівлі моргу та хірургічного відділення. Пізніше стало відомо, що в одному з приватних будинків загинула вся родина з 5 людей. Чоловік з дружиною та троє їхніх дітей. 7-річний, 4-річний та 7-місячний хлопчики. Під час влучання шахедами стався витік палива. Воно спалахнуло і оця вогняна суміш охопила 4 вулиці. І у людей навіть не було шансу і часу фактично вийти фізично навіть із житлових будинків. Одна сім'я намагалася врятуватися у ванній кімнаті, однак все одно, там враховуючи ті обставини, фактично не змогли і загинули на місці. На жаль, встановити тіло немовля на місці пожежі неможливо, кажуть в управлінні поліції Харківщини. А ці страшні новини означають лише те, що дитя через високі температури просто перетворилося на попіл. В іншому будинку загинули 66-річний чоловік та його 65-річна дружина. Врятувати від вогню вдалося понад півсотні людей. Зараз у місті зберігається небезпека повторного витоку палива, адже другий резервуар ще повний. Але на цих жахіттях Росія не зупинилася. Одещину ворог атакував 3 хвилями БПЛА. Першу партію дронів росіяни спрямували по Одесі. Всі 9 шахедів знищила наша ППО. Однак уламки одного із збитих дронів впали на припортову зону, і один з працівників підприємства там отримав осколкове поранення. Другу і третю хвилі атак ворог спрямував вже на ціленаправлено по припортовій інфраструктурі Подунав'я. Там сили ППО знищили 12 дронів. Внаслідок цієї атаки постраждали 3 людей. Ізмаїл прийняв на себе 3 хвилю. Там ворог понівечив технічні приміщення, дорожнє покриття, вантажні та легкові автівки. У людей в будинках повилітали вікна, дехто залишився без даху.
Постраждала цієї ночі і Херсонщина. Окупанти вдарили по селу Велетенське під Херсоном. Внаслідок атаки постраждала ціла сім'я. Під удар потрапив приватний будинок, в якому знаходилися літні батьки і їхня донька. Батько і мати отримали поранення, а їх донька загинула на місці. Загалом у ніч на 10 лютого ворог атакував Україну 31 ударним безпілотником. Нашим захисникам вдалося збити 23 з них. На превеликий жаль, ніч видалася дійсно трагічною. Ми висловлюємо свої співчуття всім, хто втратив рідних, близьких та свої домівки. Російські війська захопили 10% території Авдіївки, включно з промзоною і кількома будинками. Про це, власне, пише Більд, спираючись на геодані. Крім цього, ситуація стає дедалі критичнішою. Росіянам залишилося 700 метрів для перерізання траси, і вони будуть в центрі Авдіївки. Про це пише військовий аналітик Юліан Рьобке. За його словами, окупанти перерізали залізничну лінію в центрі міста. І до того, щоб перерізати єдину дорогу, яка пов'язує Авдіївку з підконтрольною Україні територією, залишилося дуже мало. Аналітик наводить у якості прикладу відео, на якому український дрон скидає кілька гранат на 6 російських солдатів. Саме за цими кадрами Рьобка визначив відстань від зазначеної дороги до російських позицій. За його словами, у цих місцях вже немає жодного українського солдата, який міг би протистояти тим, хто рухається далі на захід. Один із українських військових також опублікував геолокацію просування росіян, назвав вулиці та навіть показав позиції, де засіли росіяни. За його словами, росіяни за останній час прорвалися на 200 квадратних метрів. До цього він вже повідомляв про захоплення ще 2 об'єктів в районі Авдіївки, а саме автобази та Донецького пляжу. Це ще плюс 500 квадратних метрів. Водночас Рьобке каже, що ближче до Донецької фільтрувальної станції утворився виступ, який контролюють українські війська. Спроби росіян взяти його під контроль щоразу закінчуються для них втратою великої кількості техніки. Український експерт Костянтин Машовець заявив, що українські сили в Авдіївці перебувають під загрозою оточення. За його словами, у місті може повторитися історія з Бахмутом. Цитую. Все це разом узяте, за тверезою оцінкою, означає, що вони знаходяться в 500 метрах від Авдіївської автобази та менше, ніж в 1 кілометрі від ресторана «Брівно». Фактично, мають реальну можливість протягом найближчих тижнів, якщо не днів, успішно для себе завершити свою авдіївську операцію. Кінець цитати. До цього всього росіяни вихваляються, що нібито вимкнули зв'язок в районі Авдіївки і не працюють навіть старлінки. Про це, зокрема, пишуть кремлівські телеграм-канали, нібито посилаючись на наших бійців, які констатують факт поганого покриття. Цитую. В радіусі 12 кілометрів вокруг Авдіївки сигналу нет вообще. Далі є, но крайне слабий. Скорость в этом районі падала последні 2 місяці, а тепер рухнула совсем. Кінець цитати. Український військовий кореспондент Богдан Мірошников каже, що все складно, але наші тримаються. За його словами, на північному фланзі нашим захисникам вдалося призупинити просування ворога. Хлопці намагаються контратакувати. Цитую. Глобально це ходіння по тонкій кризі, адже ворог був призупинений у небезпечній близькості від головної артерії постачання. Надалі очікується введення додаткових резервів ворога у напрямку головного удару. Буде ще важче. Кінець цитати. Росіяни впевнено продовжують перти напролом. Знищивши майже все місто вщент, вони не мають наміру зупинятися. Так само, як у Бахмуті чи в Маріуполі, серед обвуглених будинків і зруйнованих життів, окупанти хочуть поставити там свій триколор як знак перемоги. Хоча насправді, як символ тих, хто перетворив ці міста на попіл. Як говорять пропагандисти, якщо задля досягнення мети потрібно стерти місто з обличчя землі, вони це зроблять. Такий він – русський мір, таке воно – освобождєння. На свіжих кадрах Авдіївки, де колись до вторгнення Росії проживало 34 тисячі людей, зараз тільки розбомблені будинки і випалені віконні рами. На вулицях міста начебто пройшовся ангел смерті. Але ні, це росіяни. Чого саме вони добиваються? Задум російських окупантів у районі Авдіївки зрозумілий, каже командувач оперативно-стратегічного групування військ Таврія Олександр Тарнавський. Вони передусім хочуть встановити контроль над логістичними шляхами забезпечення наших підрозділів. Цитую. Однак ми даємо
адекватну відповідь на дії противника. Посилюємо рубіж блокування, виставляємо додаткові вогневі позиції, задіюємо свіжі ефективні сили. Логістичне постачання продовжує здійснюватися. Кінець цитати. Ще вчора в Авдіївській міській адміністрації заспокоювали, що до твердження «все пропало» ще далеко. The Telegraph, в свою чергу, пише, що якщо росіяни захоплять Авдіївку, це буде провина США. Все нібито через блокування коштів наших партнерів, поки Путін продовжує безкінечно посилати людей на штурми, щоб забезпечити взяття Авдіївки до президентських виборів і подати це як велику перемогу. Щоб там не було в планах Путіна, українські захисники продовжують працювати. Так, в районі Авдіївки під час евакуаційного рейсу наші хлопці взяли в полон заблукалого російського солдата. Екіпаж «Білий Янгол» приїхав до населеного пункту біля Авдіївки, щоб рятувати пораненого цивільного. І прямо на вулиці побачили російського військового у формі. Він заблукав та опинився на українських позиціях. Штормзе? Да. Да, да. Знімай дрон. Знімай дрон. Знімай. Документы есть? Нету, умовы-то. Жгут. Ребята, а что, где я нахожусь? Друзі, ми сподіваємося, що наше командування прийме правильні рішення і якомога більше наших захисників залишиться живими. А Авдіївка під українським прапором. Російський Кузбас, Кемеровська область, ледь не пішла під воду. Вулиці регіону перетворилися на річки. Область накрив потужний ураган, який приніс до регіону потепління. Через це сніг почав танути раніше, ніж до того готувалися росіяни. І, як висновок, повний комунальний колапс. Машини їдуть затопленими дорогами, а дахи багатоповерхівок не витримують ваги снігу. Тому вода масово йде в гості до жителів квартир. На півночі Кузбасу плюс на термометрі змінився мінусом. І купа води на вулицях почала замерзати. Одне краще за інше. Негода настигла і Алтайський край. Рух на трасах обмежений через страшну негоду. Там замість води – сніг. Хуртовини та сильний вітер не дають пересуватися ні машинам, ані тим паче людям. Понад 500 квартир залишилися без тепла через комунальні пригоди в Петербурзі. В одному з районів міста прорвало трубу з окропом. Все в найкращих традиціях Росії. Гарячий фонтан несподівано відкрився у дворі одного з будинків. Потужний потік води пробив асфальт з такою силою, що його шматки розлетілися по всій окрузі, побивши кілька автомобілів. Теж неприємності. У московській багатоповерхівці, наприклад, теж гаряче, але не від окропу, а від вогню. В столичному будинку спалахнула пожежа, повідомляють у мережі очевидці. З вікон на вулиці Ясенів валить чорний густий дим. Вогнеборці займаються гасінням пожежі. Неприємності спіткали москвичів із іншої частини міста. Там в одному з будинків обірвався ліфт, в якому якраз їхала жінка. Кажуть, що жива. Горить палає не тільки у столиці РФ, а й на Сахаліні. Пожежа сталася на баржі у морському порту, повідомляє МНС Росії. За даними відомства, горіло майже 150 квадратних метрів. Пишуть, що судно, від якого вже мало що залишилося, було не експлуатоване. Мандруємо Росією далі. Частина Улан-Удэ залишилася без світла через аварію з автобусом. Пасажирський транспорт якимось чином врізався у вуличний ліхтар, і через аварію весь мікрорайон Аршан залишився без світла. За даними поліції, водій автобуса спочатку наїхав на Тойоту і потім врізався в стовп. Не знаю, як зі світлом на Брянщині, але з безпілотниками там не дуже. Міноборони Росії заявило про нібито вдале збиття двох безпілотників. Про це також повідомив і губернатор Брянської області Олександр Богомаз. Цитую. «Пресічена попытка українських терористів совершить атаку з помощью БПЛА. Два безпілотних літательних апарата самолітного типу уничтожені над Брянським районом силами ПВО Міністерства оборони РФ». Кінець цитати. У Білгороді попередили людей, що може бути гучно. Нібито будуть знищувати щось вибухонебезпечне. Також влада прозвітувала щодо вибухів напередодні. За словами губернатора Гладкова, кілька селищ були обстріляні, у людей повибивало шибки, деякі автомобілі були пошкоджені. Також сьогодні в одному з хуторів області, за даними губернатора, постраждали троє людей. Також внаслідок обстрілу. У Петербурзі, вочевидь, сьогодні також було неспокійно. На Всеволожському заводі алюмінієвих сплавів знайшли та знешкодили вибуховий пристрій. Російські ЗМІ дають голосні заголовки. В Пітері предотвратили теракт на металургічному заводі. Над Кримом вчора ввечері, судячи з відео місцевих, збивали дрони. Або не збивали. Очевидці зафіксували вибухи.
Поки у Севастополі не спалося від безпілотників, про які писали місцеві пабліки, Міноборони заявило про знищення морського дрона ЗСУ, що прямував у бік Криму. Повідомляється, що водний БПЛА був знищений патрульним катером Чорноморського флоту. Друзі, як вам такий дайджест російських невдач? Пишіть в коментарях свої враження, ми продовжуємо працювати для вас. Підписуйтесь на Фабрику новин, щоб нічого не пропустити. Ставте лайки цьому відео і не забувайте про коментарі. До зустрічі!